Вітаю усіх, хто нас дивиться. Бойові дії на сході України. На цю тему говоримо із Борисом Гуменюком, письменником і заступником командира батальйону О. У складі добровольчого українського корпусу. Скажіть, як так сталося? Ви письменник. Ви, наскільки мені відомо, не служили в армії. Але ви вирішили не тільки словом боротися. Все дуже просто, насправді. Я для себе раптом зрозумів, в свої майже 50 років, що я, можливо, все життя готувався, свідомо чи несвідомо, ось до цього випробування. Рано чи пізно ми, напевно, всі знали, що ця війна має відбутися. Тобто, бо так чи інакше, цей монстр в образі Російської Федерації, він завжди нависав над Україною. І не останні 350 років, завжди. От. І українці, свідомі українці, цілі покоління українців терпіли від цього монстра. І вони знали, що з моменту проголошення Україною незалежності Росія з цим не змирилася, що рано чи пізно вона буде шукати приводу позбавити нас цієї незалежності, позбавити нас нашої свободи. От. Інша справа, що до цього не була готова держава, не були готові збройні сили, але українські громадяни, українське суспільство, українські чоловіки так чи інакше до цього готувалися. І от настав цей час, тобто на сьогоднішній день, немає значення, яким я був в цивільному житті. Чи я займався бізнесом, чи я займався літературою, чи я виховував дітей. Я доброволець, я солдат. І ніким вже більше в цьому житті я себе не мислю. Але попри це ви залишаєтеся письменником, бо на Фейсбуці є ваші твори, які відображають реальність на сході України. Ну, письменник, ви цим допомагаєте усім, хто бореться словом, допомагається теж бороти. Ну, від цього нікуди не дінешся. Я письменник більше 20 років, а доброволець я лише там 3 місяці з хвостиком. От, я не перестав бути чоловіком, я не перестав бути батьком, я не перестав бути сином, я не перестав бути громадянином України, але зараз, перш за все, я доброволець і я солдат. На мою батьківщину напали злий, підступний, коварний, жорстокий ворог. І моє завдання разом з іншими побороти цього ворога, не шкодуючи ні його, не шкодуючи ні себе. Чи не виснажуються хлопці? Як казав поет, все, що нас не ламає, робить нас сильнішими. Звичайно, що є проблеми. Звичайно, що шкода, що гинуть хлопці. Звичайно, шкода, що хлопці стають каліками. От. Але ви розумієте, це тільки початок. Це тільки початок цієї війни, і ми повинні бути мужніми, і ми повинні дивитися правді у вічі. На сьогоднішній день на окупованій території, я говорю зараз навіть не про Крим, а говорю про Донецьку, Луганську область, де сьогодні знаходяться ворожі війська. За такими, скажімо, розвідданими, знаходиться приблизно 15 тисяч озброєних, вишколених, професійно підготовлених російських військових. Окрім того, разом з ними ще є 15 тисяч тих, які ми називаємо сепаратистами. Це, як правило, громадяни України, які пішли проти своєї країни. І оскільки ми не можемо бомбити Донецьк, ми не можемо бомбити Луганськ, ми не можемо завдавати масовану артилерійського обстрілу, так би мовити, знищувати ворога на відстані, ми мусимо битися з ними, що називається, кістка в кістку. Я зараз скажу страшні речі. І щоб знищити 30 тисяч оцих покидьків, ми повинні покласти щонайменше стільки ж своїх хлопців. Тому нинішня статистика, яка на сьогоднішній день є, це лише початок статистики, сумної статистики, жахливої. Але якщо говорити в глобальному масштабі, це столітня війна. Ця столітня війна, ця війна не закінчиться ні цього року, ні наступного року. Принаймні, настрій, який зараз пальнує в добровольчих батальйонах, це незалежно від того, яка буде політика держави, і як будуть до того ставитись очільники держави, в тому числі і наш главком
Після завершення нашої військової кампанії тут на сході добровольчі батальйони поза всяким сумнівом підуть на Крим. Ми зайдемо в Крим і будемо вибивати ворога звідти. Але якщо говорити ще в глобальнішому масштабі, на нас, на українцях, лежить місія припинити існування Російської Федерації як держави. Тому що скільки не відрубуй ящерці позуну хвоста, вона рано чи пізно оговтається, хвіст знов наросте і вона знов буде намагатися нас проковтнути. Вони в 10 разів більші по армії, 10 разів більші по ресурсах і таке інше. Мене 10 років, мене 20 років, мене 100 років, і вони знову будуть намагатися проковтнути Україну. Якщо ми вже почали цю війну, ми повинні її закінчити. Не на березі Чорного моря, на березі Білого моря. Нехай та Росія розпадеться на 20, на 30, на 40 незалежних держав. Нехай собі китайці з японцями заберуть Сибір по Урал. Нехай з неї відбудеться що завгодно. Але ми маємо, ми, українці, здійснити свою історичну місію, покласти край цьому монстру, до якого, до слова сказати, і ми долучилися до його створення. Не забуваємо, що в історичному контексті саме київські князі заснували і московський престол, і Києво-Могилянська академія теж доклалася, коли найкращі, так би мовити, випускники Києво-Могилянської академії і не тільки, йшли в Росію, творили її культуру, творили її історію, творили її як державу. Ми її породили, як казав герой Гоголя, ми її повинні і знищити. Батальйон ООН недавно створений, власне, якщо можна сказати, в основному, які це хлопці, якого віку, якого статусу, чим займалися раніше? Ну, Організація українських націоналістів, коротко ОУН, існує, як казав, якось писала моя донька, коли була в 5 класі, з незапам'ятних часів. От, і існує дві організації ОУН, ОУН Бендерівська, ОУН Мельниківська, от, а батальйон існує один. І це шикарна платформа для об'єднання всіх ОУНівців. І з часу Майдану, потім з часу російської окупації Криму, члени ОУН одразу пішли на війну. І на сьогоднішній день члени ОУН воюють в різних військових підрозділах. Це і Національна гвардія України, це і Збройні сили України, це практично всі добровольчі батальйони. Члени ОУН є сьогодні в батальйоні Айдар, батальйоні Донбас, батальйоні Азов та інших, скажімо так, військових підрозділах, які сьогодні на передовій. Найбільший підрозділ ОУН був в складі батальйону Азов. Тобто там була у нас ціла чота, по військовому це взвод. От. І коли в черговий, до речі, зі світом починав свою службу я. От. Але коли в якийсь черговий раз Микола Коханівський, голова Київської ОУН і сотник першої сотні ОУН самооборони Майдану, приїзд чергових 20 хлопців, от, і йому керівництво батальйону сказало, все, у нас набраний штат, ми більше нікого не беремо, бо у нас немає місця, так, у нас немає зброї. І ці чоловіки просто плакали, бо вони прийшли вишкіл на полігонах, вони приїхали на фронт воювати, їм сказали, у нас немає для вас місця, у нас немає зброї, їх відправили назад до Київ, виникла само собою ідея створити новий батальйон. От, перша ідея це було створити такий собі Азов-2, тим більше, що ми десь формально виростали з Азова. Ну, в силу різних обставин, які не від нас залежали, от, створився не Азов-2, який ми хотіли назвати Азов-Січ, до слова мовити, створився батальйон ОУН. Це в основному люди, які вже воювали в інших військових підрозділах, це які вже опалені війною, вже багато з них були поранені і після поранень прийшли в нас. Вже набрали досвіду в цій війні. Абсолютно. Це абсолютно різне. Щоб ви розуміли, в нашому батальйоні є люди з трьома вищими освітами і трьома судимостями. Є християни, є мусульмани, є юдеї, є буддисти, є люди, які читають там Ніцше і Шопенгауера, є люди, які чий освітній рівень закінчився на рівні Івана Котелесика і Котигорошка. Абсолютно люди, які вільно спілкуються декількома іноземними мовами, і є люди, які не можуть українською нормально розмовляти, розмовляють з туржиком. Вони добровольці. Вони прийшли в батальйон. Немає абсолютно ніякого значення, яким вони були в цивільному житті. Вони бійці і вони герої. Вони реально герої. От зовсім недавно наш батальйон в складі добровольчого українського корпусу у тісній взаємодії з десантниками нашими брав штурмом Саур-Могилу. От.
І були ситуації, коли, я не знаю, чи це показували в новинах, бо ми не дуже часто бачимо новини, і у нас немає телевізора, коли сепаратисти били градами, іншими важкою артилерією, спалили наших два танки, спалили наших три БТРи, і якось там десантники чуть-чуть завагалися, йти на штурм чи не йти на штурм, бо настільки був щільний вогонь ворога важкої артилерії, що могли всі полягти. Тоді полковник, який керував безпосередньо операцією, десантник, підійшов до наших хлопців і каже: хлопці, треба на броню, бо якщо я поїду без десанту, спалять мої танки, спалять мої БТРи, треба на броню. І оці дядьки, скажімо так, 45+, сіли на броню, і цим десантникам стало ніяково, що такі дядьки мого віку пішли, вони теж сіли з нами, і ми взяли цю Савур-могилу. До слова сказати, в цей штурм, коли ми її взяли, у нас не було ні жодного пораненого, жодного загиблого. Тобто Бог любить мужніх, Бог любить відважних. Щодо забезпечення батальйону? Ну, оскільки батальйон ОУН і поряд з ним добровольчий український корпус не має жодного державного статусу, жодного. Як я вже був обмовився, ми хотіли отримати такий статус. Я особисто тримав за горло одного із заступників Авакова. Микола Коханівський тримав за горло другого заступника Авакова. Це образно. Це я тримав в буквальному сенсі. І він каже: хоч мене тут вбий, хоч мене задуси, батальйону не буде. У нас 32 батальйони. З них реально на передовій 5, у нас 6. Щоб ви розуміли, з півдня, з боку Маріуполя, прикриває Азовське море батальйон «Азов». Поряд з ним стоїть батальйон «Шахтарськ». З півночі, з боку Луганської області, стоїть батальйон «Айдар». Це єдиний армійський підрозділ, єдиний батальйон, який має армійський статус. Добровольчий. Добровольчий батальйон. Там недалеко від них стоїть батальйон «Донбас» Семена Семенченка. І по центру, умовно кажучи, по прямій від Дніпропетровська до Донецька стоїть добровольчий український корпус Дмитра Яруша і батальйон ОУН Миколи Куханівського, де я маю честь бути заступником командира батальйону. Все. Це, по суті, ще може один-два батальйони, які ще є, але я щось зараз не можу згадати, це які безпосередньо на лінії вогню, у вогневому контакті з ворогом. Всі інші батальйони, при всій до них повазі, батальйон Львів, батальйон Франківськ, батальйон Тернопіль, батальйон Київ-1, Київ-2, ніколи не були на передовій, ніколи не були у вогневому контакті з ворогом. Вони перебувають в зоні АТО. Так, на передовій – ні. Тому що зона АТО – це глибина нашого тилу від 100 до 200 кілометрів. Сьогодні ці батальйони охороняють Харків, Запоріжжя, Дніпропетровськ, я не знаю, Одесу, Житомир. Я думаю, що і Рава Руську. Це, напевно, важливі речі, і я думаю, що добре, що такі батальйони створювалися. Але коли говорити про передову, про щоденний вогневий контакт з ворогом, я назвав ті батальйони, які є. Їх є 6, раптом 7 батальйонів, які безпосередньо щодня ведуть бої, запеклі бої з ворогом. Серед них 2. Це добровольчий український корпус, так його так будемо називати, Дмитра Яруша, і батальйон ОУН не має жодного статусу. Тобто ми добровольці в повному сенсі цього слова. Тобто ми не отримали статусу від Міністерства Збройних Сил України, ми не отримали такого статусу від Міністерства внутрішніх справ, хоча погодилися на такий статус. Ми взяли власну зброю, або ту зброю, яку ми відібрали у ворога, у сепаратистів, і як справжні шляхти, чи знаєте, шляхта воює на свої. Що робив шляхтич? Він купляв коня, купляв сідло, купляв шаблю, мушкета, купляв це все ще для своєї челяді і їхав на війну, коли покликав король. Ось так і зробили ми. Нам не потрібно благословіння ні з боку Авакова, ні з боку Галатея, ні з боку Порошенка. Мені 50 років. Хто мені має розказувати, як я маю захищати свою батьківщину? Я захищаю її на власний розсуд. Я воюю правильно, воюю добре, і хлопці, які зі мною, воюють добре. І ніхто ніколи не буде мені вказувати, як я маю це робити. Звичайно, ми взаємодіємо зі штабом АТО і з тими підрозділами, які стоять поряд з нами. Тобто це, як правило, Збройні сили України, наші десантики, наші аеромобільні бригади, які зазвичай їхнє керівництво здійснює, тобто розробляє плани там наступу, відступу, зачистки території. Звичайно, контакт відбувається постійно. Але, на жаль, статусу у нас немає, і зараз в
різний спосіб, в тому числі почалися багато громадських рухів за те, щоб саме тим добровольчим батальйонам, які не мають статус, такий статус надати. Навіть багато юридичних фірм зараз позивається до суду, тобто від імені батальйонів до держави, щоб такий статус через суд нам надати. Бо є сотні тисяч і мільйони свідків, які можуть засвідчити, що ми на передовій, що ми воюємо і воюємо добре. Тобто ми маємо всі підстави отримати статус учасника бойових дій, який для нас не є принциповий. От, і всі, але принаймні ми маємо право отримати з рук держави зброю. Я не маю купляти зброю, даруйте на слові, на чорному ринку, чи маю йти з коктейлем Молотова на ворожий блокпост, закидати їх коктейлями Молотова, змусити їх вийти з позиції і захоплювати їхню зброю. Я не маю йти на ворога з кухонним ножем, в бою забрати в нього автомат. Це безглуздя і абсурд. Це кінець кінців, ми ризикуємо життя наших хлопців, наших найкращих хлопців. От окрім власне зброї як автомат, є зброя слова, ви цим теж займаєтеся, але окрім цього неодноразово експерти зазначали, зрештою це зрозуміло пересічним громадянам, що інформаційну війну ми програли і програємо, але поволі-поволі вже відвоюємо. Як на вашу думку, бо ви окрім цього, так би мовити, ще є своєрідним таким військовим журналістом, до вас часто телефонують журналісти і ви надаєте інформацію, в тому числі і ми це робили. І ви надаєте інформацію з передової. Що сьогодні потрібно робити українській журналістиці? Що потрібно робити тим експертам, які розробляють стратегію інформаційної політики в країні для того, щоб змінювати психологію людей, які проживають в тій зоні антитерористичної операції? Адже там багато людей, які або байдуже, або вороже налаштовані до того, якою має бути доля України? В першу чергу журналісти і власники телевізійних каналів в першу чергу повинні мати совість. Тому що коли сьогодні в новинах подають, що в такому-то місці відбулися бої, загинуло стільки-то наших хлопців, поранило стільки-то наших хлопців, загинуло стільки-то цивільних мешканців, і закінчуються новини, і починаються розвазальні шоу, це лише говорить про одне, що або наші суспільство, або наші медійники, або власники каналів не мають совісті, або не мають совісті, всі вони докупи потрошку. Тому що сьогодні, якщо я заходжу в дім, так трапляється, що я зараз знаходжуся в Тернополі, так? Якщо я зайду до свого друга в гості, і я побачу, що його родина зараз дивиться Comedy Club, він перестане бути моїм другом раз і назавжди. Тому що в нинішній час людина, громадянин, не має права купляти дорогі машини, не має права купляти дорогі квартири, не має права купляти дорогий одяг, не має права їздити на відпочинках в Хорватії і, я не знаю, там, в Італії. От, не мають права, коли щодня гинуть люди, коли в нас майже суцільний траур, коли в нас лється кров, коли в нас сльози, стогін, дивитися розважальні програми, різні камеді-клаби. Це безсовісно. Тобто це діагноз суспільства. І людям треба про це говорити. Людям треба формувати думку, формувати психологію людей. Абсолютно так. Але звичайно, риба завжди гниє з голови, як відомо. От. Тому в першу чергу це до політики каналів, до їхніх менеджерів, до яких топ-менеджерів, до їхніх власників. Ніхто не закликає перетворювати там, скажімо, загальний канал, так, якщо він є інформаційний канал, на суто там джерело інформації, так, як там, наприклад, канал 5 чи канал 24. Але тим не менше, можна трошки применшити реклами, можна трошки применшити сміхів, можна трошки применшити танців, співів і так далі. Країна стогне, які танці, які співи. Люди, подивіться навколо. Тобто це неприпустимо. Це неприпустимо. Я розумію, що в когось є там діти, так, шкільного віку, і діти от мали складний навчальний рік, так, і треба перед новим навчальним роком десь дітей оздоровити, як зазвичай кажуть батьки. Оздоровити, будь ласка, їх десь в Карпатах, на Дністрі, я не знаю, там на Азовському морі. Відмовитися від дорогих путівок, тому що там, на передовій, також ваші діти, там пацани, яким по 18, по 19 років, які іноді не мають чим прикрити тіло.
от якщо перед вами стоїть дилема, купити путівку в Хорватію для своєї дитини, чи купити для іншої дитини бронежилет, будь ласка, купіть для іншої дитини бронежилет. Сьогодні, от те, що ви сказали, купити бронежилет, фактично, ну, в Тернополі цей волонтерський рух дуже поширений, і люди справді масово допомагають і харчами, і скидаються на бронежилети. Підприємці заможніші купують те, що більш дороге, це тепловізори, снайперські приціли і так далі, і так далі. Чи відчуваєте ви оцю підтримку людей, оцей рух, який, ну, в тилу, і у нас навіть формально створений своєрідний жіночий батальйон, який ще є одяг для військових? Підтримка насправді колосальна, у нас реально святі люди, от, тобто справді це щось неймовірне. От я буквально, от я в Тернополі, власне, зумисно для цього приїхав, моя донька, яка мешкає в Теболинському районі в селі Пшанець, от, та там разом зі своїми подругами, разом зі своїми тітками, сусідками, зібрали десь, ну, так, на око, скажімо, півтора тонни продуктів. Окрім того, вони там ще зібрали якісь гроші, купили там для хлопців там взуття, одяг, там засоби гігієни, тощо, тощо, тощо. Ми от приїхали там з друзями з Києва, загрузили цілий мікроавтобус, забрали, напевно, либонь половину з того, що могли забрати. Тобто ми не змогли забрати 5 мішків цукру, ми не змогли забрати скільки там мішків гречки, просто, що називається, ресори сіли, от, і ця машина вже ледве клигає. А нам завтра вранці вирушати з Тернополя, ну, не багато, не мало, Дніпропетровськ, плюс 200 кілометрів. Тобто треба приїхати всю Україну, я не знаю, там 900 чи менше тисячу кілометрів. От, тому і я справді зробив деяка пости на Фейсбуці стосовно нашого батальйону, відгукнулися дуже багато людей. Волонтерська група з Червонограда, волонтерська група з Полтави, волонтерська група з Одеси, декілька волонтерських груп і об'єднань з Тернопільщини, волонтерська група з Італії, з Іспанії, з Канади. Тобто люди жертвують, перераховують кошти на наші рахунки і жертвують всім, чим тільки можуть, в міру свого достатку і можливостей. Ми страшенно вдячні. Бійці вдячні. От сьогодні там, кажуть, дівчата мшинці сиділи цілу ніч, писали нашим бійцям. У нас в батальйоні половина недружні хлопці, писали листи хлопцям, там малювали сердечка. Потім в ці посилки позапахали ці листи. Хто зна, може восени і до тих дівчат прийдуть свати. Може, от і я піду для свого бійця, свого батальйону сватати якусь дівчину. От, тут тобто треба... такі людські речі, лист солдату від дівчини, від дитини, це піднімає бойові. Це страшенно. Тобто боєць, ви розумієте, він відрізаний від засобів комунікації, від іноді буває, от зовсім недавно, от та сама Соломогила, так? Ми були оточені з трьох боків, а з четвертого боку був російський кордон. Тобто це 20 кілометрів від російського кордону, і нам приходить смс-повідомлення від «Київстар», добро пожаловать в Російську Федерацію. Ну, хлопці, в кого був ще не сіла батарея, почали писати гнівні телефони «Київстар» і особисто панові Пінчуку, власнику, я наскільки розумію, «Київстара». От. Але день-два, три, і ці батареї сіли. Тобто і нема рації у нас допотопні. Тобто радіус 5 кілометрів. Ніякого зовнішньої комунікації з зовнішнім світом немає. От. І зачасто люди по цей бік навіть не знають, ми ще живі, чи ми не живі. У нас попалили, ми заїхали туди вантажним транспортом, двома мікроавтобусами. Ми їх втратили, нам їх просто спалили. Тому що ми їхали під щільним мінометним вогнем, це все розбили. Тобто виходили звідти приблизно 40 кілометрів пішки. І от такі листи, чи ті вервиці, чи там якісь там ладники, дуже часто, там би мовити, гріють бійцю в серце, бо він справді не знає, що відбувається в світі. Тобто навколо нього все стріляє, навколо нього все гремить, він не має води, він не має їжі, він, перепрошую, не має можливості сходити в туалет. От, він нічого не знає, що відбувається в світі, чи взагалі ще світ існує, так? Чи може вже почалася ядерна війна і цей світ знищений. Тобто в абсолютному інформаційному вакуумі. У нього тільки є компас і напрямок, куди треба йти, от, де,
куди можна вийти через на наших, от, що, умовно кажучи, трохи через тил ворога, пробиваючись боями, так далі, так далі. І коли виходять, а тут на них чекає, там, я не знаю, з Тернопільщини, з Теребовля чи з Чорткова, коли на нього чекає, там, ну, я не знаю, там, гроші поповнити мобільний телефон, там, там, я не знаю, там... Листи від дітей. Листи від дітей, там, одяг, який можна, ви розумієте, що після такого, цього ж ніхто не пере. Щоб ви розуміли, бо такої нема можливості. Тобто він скидає з себе все і просто викидає. Ну, можливо, залишаючи в життя. Щоб люди розуміли, ну от на мені форма, вона десь справилася разів, наприклад, 30, так? Але дуже часто ця форма, вона на один раз. Тому що коли надходить команда залягти, то ти не будеш обирати місце, перед тобою калюжа чи не калюжа, перед тобою там гравій чи не гравій, ти залягаєш. Бо кожна секунда, за яку ти там подумаєш ляти чи ляти, може коштувати тобі життя. І ти вхляпнувся в ту калюжу, чи ти пішов юзом по цьому гравію. І від твоїх наколітників, від твоїх налікників не лишається нічого. Ті шлики розлітаються в різні боки, от, і ніхто вже їх потім не збирає, бо немає можливості їх збирати. Це все, умовно кажучи, на один раз. Це використав і усе. Тобто це речі, які потрібно постійно, постійно, постійно. Бронежилет, коли в нього потрапляє куля, і якщо ти в неї його не пробиває і рятує життя бійцю, пластина стає крихка. Коли другий раз попаде в неї куля, боєць загине. Тобто цю пластину треба міняти. А пластина в бронежилеті – це основне. Власне, основне – це пластина, яка затримує удар. Власне кажучи, треба бійцю новий бронежилет. От. Тому і ця допомога йде, вона, можливо, десь вона йде в недостатній мірі. Можливо, вона буде мала йти більше централізовано з боку держави. От. Але вона йде постійно, от, і ми відчуваємо підтримку, так би мовити, тилу, підтримку українського народу. Я вам дякую за те, що ви маєте таку добровольчу позицію і охороняєте, і воюєте за Україну. Хай Бог вас береже. Дякую вам, дякую тернополянам за підтримку. Ми її відчуваємо, нам дуже потрібно. До зустрічі в ефірі.